Вітаємо усіх поціновувачів цікавого відеоконтенту. Чергова порція цікавинок вже готова. Чи знали ви, як складають іспити докери? Майстри відеоприколів відзняли відеоваріант такого екзамену. Все просто. Необхідно приготувати хот-дог і накормити екзаменатора. А що буде, якщо розбити куряче яйце у воді? Мало хто ставив собі таке питання, а ось це еквалангіст вирішив ще й відеовідповідь зробити. Головне, щоб він не надумав його ще й висиджувати у воді, бо результату точно не буде. Якщо люди маються дурницями, то що вже говорити про тварин? Ось цей їжачок вирішив пограти у м'яча. Ми його розшукали і взяли інтерв'ю. Поставив собі ціль бути у збірні України. От і тренуюсь. А ось ця пані-видрочка продемонструвала на камеру антицелюлітний масаж. Раніше вона працювала провідною артисткою на цирковій арені, а зараз відкрила свій масажний салон.